Конгрес українців Канади розповсюдив інформацію про нову ініціативу, а саме обширне опитування громадської думки українців в Канаді. Нам дуже приємно вітати на програмі сьогодні команду програм та зв'язків Конгресу Мар'яну Савку та Тару Катрусяк з Вінніпегу та виконавчого директора Конгресу Ігора Михальчишина з Отави, щоб всіх нас заохотити прийняти участь в цій важливій ініціативі. Дорогі глядачі, щойно ви чули, як наша пані Марта заповідала, що є великий опит в українській громаді, яким керує Конгрес українців Канади. Ми тут якраз на екрані бачимо цілу команду Конгресу українців Канади. Вітаємо вас! Є пан Ігор Михальчишин, виконавчий директор Конгресу. Бачимо Мар'яну Савку, яка є координатор програм та зв'язків з громадськістю, і також є керівник проєкту самого опитування. То дуже дякуємо, що ви тут є. Пане Ігоре, дякую, що ви зібрали всі нас тут докупи сьогодні. І почнемо, скажімо, може від вас. Які цілі, яка ідея цього опитування? Дякую за запрошення, дуже приємно з вами бути. Це є перше в історії національне опитування української громади, що проводить Конгрес українців Канади. Ми хочемо залучити до участі нашу громаду, усі покоління, молодь, новоприбулих. Ми хочемо чути думки всіх українців Канади, з усіх куточків Канади і знати, як ми можемо працювати до майбутнього. And Tara, you're the project lead for this survey. What stages does the community survey project include, and where are you at with the survey right now? Well, the community engagement project consists of three main stages. First, the survey, which was launched at the end of May and will run into the end of June. Tara, thank you very much. Maybe we can switch over to Mariana Sauka right now. You're the зв'язок з громадою type here. So how do you think the survey is going to serve you, like in what you're trying to do with Конгрес українців Канади? Я думаю, що опитування точно допоможе краще бути пов'язаною з громадою, краще працювати з громадою. Хотіла сказати, що всього за кілька днів нашого опитування ми отримали понад 2000 відповідей. Уявіть собі, включно з Юконом, з Нунавутом, островом Принца Едуарда, тобто всіма навіть малесенькими провінціями, де українців не так багато, але у нас люди відгукнулися. Тому я точно думаю, що це допоможе нам залучити до участі в громаді усі покоління, здійснювати кращу комунікацію, почути, що люди бажають, що люди хочуть, і допомогти створити програми чи проекти, які будуть допомагати цим громадам навіть в найменших провінціях. То, пане Ігор, це виглядає як надзвичайно цікавий проєкт. І чому ви як Конгрес взялися до того? Чому це опитування важливе для вас? Це є проєкт, який Конгрес разом з підтримкою Фундації Тимертея і наш благодійний фонд виконує. Ми думаємо, що перспективи усіх українців-канадців є важливими для нас. Тільки ми можемо разом продовжувати рости, процвітати нашу громаду. І ми думаємо, що це є чудова нагода через вживання нової технології, щоб мати активний діалог і відгук від всіх, котрі себе включають як українцями в Канаді. The next question, maybe I could approach Tara Katusiak. You're the project lead for this community engagement survey. What are the themes that you're trying to address, or if there is a theme to the survey at all? Yes, so the questionnaire includes about 50 questions, which are organized around 5 key themes. The broad focus is on what it means to be Ukrainian Canadian today. So we've broken that down into these 5 themes. So 1, perceptions of identity and values. 2, patterns of volunteerism. 3, involvement in Ukrainian education and artistic programs. 4, affinity to Ukraine. And 5, feelings of connectedness to local Ukrainian communities, including exploring obstacles to connection and identifying motivating factors to increase involvement.
In addition to those 5 themes, we also have some more open-ended questions asking about vision for the future of the Ukrainian community, where people see the community in 10 years, where they would like to see it. And to what extent is this survey open to everybody? Do I have to be 100% Ukrainian, quarter, speak English, speak Ukrainian? Actually, we've made the survey as accessible as possible. We're offering it in 3 languages: English, French, and Ukrainian. So it's trilingual, both online and by telephone. So we're making a concerted effort to reach out to as broad of an audience as possible. And in terms of eligibility for the survey, so basically anyone who feels Ukrainian can take this survey. So if you identify as Ukrainian, Ukrainian Canadian, a Canadian with Ukrainian roots, as long as you feel that connection, you're 18 years of age or older and you're living in Canada, we welcome anyone to take the survey. Пані Мар'яно, ми тепер чули, що опит взагалі доступний для всіх. Але наша громада українська розкидана по цілій Канаді. Ви знаєте, ви є координатор програми зв'язків українців повсюди. То в який спосіб ви будете мати до них доступ і як можуть всі активно прийняти участь в цьому опитуванні? Я думаю, найголовніше завдання – достукатись до людей найзрозумілішою, найкомфортнішою мовою. Тому ми зробили опитування в 3 мовах. Воно є не лише англійською, а й французькою, і також українською, оскільки Конгрес українців Канади багато своєї роботи здійснює саме українською мовою. Тому кожна людина може зайти на сайт або подзвонити нам в Вінніпецький офіс і заповнити опитування або онлайн, або по телефону в мові, яка їм найбільш зручна. І ми уважно перекладали питання, тому я думаю, що це допоможе якнайбільшій кількості людей відповісти на опитування. Ми тут все гарно почули і розуміємо інтелектуально, чому і як, і що має означати це опитування. А так, щоб воно трохи оживило нас всіх, я думаю, що кожне питання в тому опиті має свою специфічну ціль і потребу. І може би почути від кожного з вас, котре є ваше улюблене питання, так звано joke or not, але котре вам найбільше подобається. То, скажімо, Мар'яно, почнемо від вас. Яке найцікавіше питання? Для мене найбільш цікаве, напевно, про цінності. Ми питаємось, які цінності відображають людські особисті цінності як українського канадця. Тобто серед них там є свобода, чесність, принциповість, винахідливість. І я вважаю, чому мені це питання так подобається? Бо цінності – це те щось незмінне, яке об'єднує нас, всіх українців, канадців, незважаючи від покоління, хвилі імміграції, незважаючи скільки нам років, звідки ми приїхали, де ми народилися. Цінності – це те, що нас об'єднує, а друге – це джерело мотивації діяльності, правильно? Тобто, якщо ми знаємо, що нас об'єднує, що нам подобається, тоді ми можемо створити нарешті цю таку стратегію розбудови громади. Насправді ефективної, насправді інклюзивної, насправді громади, яка рухається вперед, яка об'єднана. Тому моє улюблене питання про цінності. Вау! Дуже гарно об'єднує все. Я навіть все зрозумів. Тепер, пані Tara, what would you feel is your favorite interview question here? You know, certainly my favorite set of questions is also the set pertaining to Ukrainian identity and values. As a 4th-generation Ukrainian Canadian, I know I have a lot in common with first-generation Ukrainian Canadians like Mariana, and this survey, to me, is going to help identify what unites us and how we can move forward together. So in terms of the specific question that is my favorite, I would say the one that gets really at the heart of Ukrainian Canadian identity, where it asks respondents to indicate which activities or ideas they consider to be essential to being Ukrainian Canadian today, such as celebrating Ukrainian holidays, participating in Ukrainian cultural activities, commemorating historical events, caring about Ukraine,
and there's a long list. And I think what we're going to see is a lot of connections across generations. So in terms of the survey, it's very meaningful to me personally, and I think for the whole community, because it's going to have a huge positive impact on everyone who wants to stay connected but doesn't necessarily know how. Well, Tara, thank you very much for that. And now we go to the executive director, пане Ігор. Ви тут зібрали надзвичайно цікаву команду із надзвичайно цікавим рівнем думання. So how about, what do you think? What's in closing? You're going to sum it all up. What's your favorite question? Яка наше улюблене запитання? Хочу сказати, що всі питання є добрі, але я згідний з того, що Тера і Мар'яна сказали. Для мене особисто ті питання, котрі просять нас подумати, чому ми є заангажовані в громаді. Бо часом то є, бо ми виросли, бо хтось нам сказав, що треба це робити, бо є зобов'язання. Але я думаю, ми маємо пару, то не є тільки одне питання, там є пару питань, чи це нам дає задоволення, чи це нам дає якусь креативну енергію, чи це нам дає якесь духовне задоволення. І думаю, ми часом забуваємо, чому ми беремо участь в громадських організаціях, що це нам дає і як це нам допомагає в своєму особистім житті. Окей, то пане Ігор, дякую. Дорогі глядачі, це про опитування загальне, яке проводить Конгрес українців в Канаді, по цілій Канаді. Тут присутні з нами сьогодні були Мар'яна Савка, Тара Катрусяк і пан Ігор Михальчишин, екзекутивний директор. In closing, Igor, if we were, unfortunately, this is the first place where we found out about this survey is through KONTAKT. Where, right now, what would be the indicator? Where would they find the survey? How could everybody participate? So there are two ways that people could participate. It's primarily online at ucc.ca/survey. Але ми знаємо, що є декотрі люди, котрі не мають доступ до інтернету. Можна потелефонувати до нашого бюро 1-866-942-4627. Це є офіс в Вінніпезі. І там можна на замовлення зробити сурвей по-українськи, по-французьки, по-англійськи. Це є тримовно. І також важливо сказати, що ми не питаємося за особисту інформацію, ім'я, імейл, телефон. Це як анонімно, запитник є анонімний. Ми не даємо якось ім'я і контактні інформації разом з вашими відповідями. Добре, то дуже дякую. І всім вам, пані Мар'яно, пані Тара, пане Ігоре, бажаю успіху для дальше керування нашою програмою, громадою тут в Канаді. Щиро дякую.